Я сьогодні став свідком безпрецедентних подій під стінами українського парламенту. Невідомі люди викинули 2-3 десятки гранат в шеренги наших нацгвардійців і нацполіції. Закидували їх цеглою. Хлопці отримали поранення. І я вимагаю від правоохоронної системи дати жорстку відсіч, тому що це незаконно. Ми не можемо побудувати європейську країну, коли у працівників поліції, які повинні захищати наших рідних, кидають цеглами, кидають гранати під українським парламентом. Тому ми вимагаємо, щоб правоохоронці прийшли в парламент і прозвітували, як вони збираються наводити цей порядок. Ми з вами кожен день здійснюємо реформи для того, щоб ми були європейською країною, а ми перетворюємося в країну, в якій буде правити сила, а не закон.